День міста – це можливість дізнатися у любові до рідного краю, пригадати всіх, присвятити свою творчість мешканцям нашого міста на благо його процвітання. Присвята виконує Анжеліка Сливка. Це ти, це ти.
на сцені ансамбль викладачів. Знайома всім учням і дорослим неаполітанська пісенька. Навесні садила мати, чорнобривці, чорноброві, квітнуть в тиші вечоровій. Чорнобривці, чарівні, так і просяться в пісні. Зустрічайте, Ірина Карасик та Валерія Сезонова! Thank you.
несе потік оскіл вікам очинно. Шумлять гаї, квітують воронці. Слобідський край, тут наша Куп'янщина. Земля козацька, прадідів, творців. Лариса Оленікова, «Осколянські фантазії». Вокальний ансамбль «Мелодія душі» Ірина Прудевус, Лариса Смаглюк, Ольга Познякова, Наталія Кентєва та Анатолій Купальський. Года проходят чередою, и становится как...
Серце Куп'янська, як падає листя у затишних міських скверах, і як шумить оскіл навесні під час повені. Любіть наш рідний Куп'янськ і будьте гідним продовженням його історії. Кожній родині, кожній дитині бажаємо мирного неба, щасливої долі, міцного здоров'я, добробуту, благополуччя, злагоди та любові. Зі святом!
Запрошуємо на сцену заступника міського голови, депутата Харківської обласної ради, заслуженого тренера України Геннадія Миколайовича Мацегору. Добрый вечер, уважаемые присутствующие, зрители, жители нашего города. Я от всей души получаю удовольствие от той программы, которую дает нам музыкальная школа под руководством Натальи Анатольевны. От души хочу поздравить их с их праздником профессиональным, пожелать удачи, натхнения, и пусть те задачи, которые они перед собой ставят, и те эмоции, которые они вкладывают в своих деток, своих воспитанников, которые стараются на концертах областных, городских, республиканских, пусть они воплотятся большой результат. И у нас, я как спортсмен хочу сказать, что пусть у нас будет Рахманина в Купянске, да? Да? Пусть это будет у нас величина уровня Рахманина в Купянске, мы будем этим гордиться и приложим максимум усилий для этого результата. Поздравляю вас. Своїх талановитих колег. І знаю, що ми з вами все зможемо. І ми завжди будемо переможцями. Тому, що ми перші.